Yeah.
Thank you.
Thank you.
Не співали
рукавила за мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала. І взяла мене маленького за руку, і в школу хлопця одвела, то п'яного дяка науку. Учися, серденько, колись нас будуть люди, ти сказала. А я послухав і учився, і вивчився, а ти збрехала. Які з нас люди? Дарма ми не лукавили з тобою, ми просто йшли, у нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, оленько, моя, мій друже Богі, не лукавий, ходімо дальше, дальше, слава, а слава, а повінь моя. Ніякого, коли до
дві трулиняють, очі плачуть, чорні брови, по дві трулиняють. Серце в'яне, новим світом, як пташка без волі. Oh!
До Слов'янинця. Він Шевченко. Б'ють пороги, місяць сходить, як і перші сходи. Нема сіті. Пропав і той, хто хтив верховою. Нема сіті. Очерети у Дніпра питають, де то наші діти зіни, де вони гуляють. Зайця встигнуть, літаючи, мов, за дітьми плаче. Сонце гріє, вітер віє на степу козаці. На тім степу три могили стоять і сумують. Питаються у буйного, де наші панують? Де панують, бенкетують, де ви забарились? Вернітеся, дивіться, жита похилили. Де пасли за ваші коні, де пирста шуміла, де кров'яха татарина морем червоніла. Вернітеся. Якби ви знали, паничі, вірш Тараса Шевченка. Якби ви знали, паничі, де люди плачуть живучі, то ви б елегій не творили, та марне Бога б не хвалили, не наші сльози сміючись. За що, не знаю, називають хатину в гаї тихим раєм. Я в хаті мучився колись, мої там сльози пролились, найперші сльози. Я не знаю, чи єсть у Бога люте зло, щоб у тій хаті не жило. А хату раєм називають. Не називаю її раєм, тієї хатиночки у гаї над чистим ставом край села. Мене там мати повела і, повиваючись, співала, свою нудьгу переливала в свою дитину. Тім гаю, у тій хатині, у раю я бачив пекло. Там неволя, робота тяжкая, ніколи і помолитись не дають. Там матір доброю мою, ще молодую, у могилу нужда та праця положила. Там батько, плачучи з дітьми, а ми малі були й голі, не витерпів лихої долі, умер на панщині. А ми розлізлися між людьми, мов мішенята. Я до школи носити воду школярам, брати на панщину ходили, поки лоби їм поголили. А сестри, сестри, горе вам, мої голубки молодії, для кого в світі живете? Ви в наймах виросли чужії, у наймах коси побіліють, у наймах сестри умрете. Мені аж страшно, як згадаю, оту хатину край села. Такії, Боже, наш діла ми творимо у нашім раї, на праведній твоїй землі. Ми в раї пекло розвели, а в тебе другого благаємо. З братами тихо живемо, лани братами оримо, і їх сльозами поливаємо. А може й те ще? Ні, не знаю, а так здається. Там єси, бо без твоєї Боже волі ми б не нудились в раї голі. А може й сам на небісі смієся батечку над нами, та може радися з панами, як править миром. Бо дивись, он гай зелений похилився, а он за гаю виглядає ставок, неначе полотно. А верби геть понад ставом тихесенько собі купають зелені віти. Правда рай? А подивися... Та спитай, що там твориться у тім раї. Звичайна радість та хвала тобі єдиному святому за дивні твої діла. Отим та й ба, хвали нікому, а кров та сльози та хула. Хула всьому? Ні-ні, нічого нема святого на землі. Мені здається, що й самого тебе вже люди прокляли. На вороді коло броду барві
Мамай. Образ Мамая традиційний в українському народному малярстві. Здавна, мали не в кожній українській хаті, красувалась персона козака, легенди про якого й досі можна почути від старих людей. Зацікавившись своїм родоводом, 2006 року я доволі довго і наполегливо працював у Державному історичному архіві України, відшукавши в результаті цікаві документи і відомості про своїх предків. Тоді й виникло бажання намалювати козака Мамая, оборонця краю, бо це був, так би мовити, збірний образ багатьох поколінь, моїх дітів та прадідів. На картині Мамай б'є вошей. Робить це він спокійно, впевнено, просто, як звик усе робити у своєму житті. Чи ворогів бити, бо і шабелька при ньому, чи на кобзі грати, інструмент за плечима вісить, чи чарку випити, ось вона поруч. Кожна річ на картині символічна. Кінь – не лише вірний товариш козака, а й втілення вільного козацького життя. Чорний пес – провідник між світами. Вогнище з казаном, хазяйна витість та турбота про хліб насущний. Козацька могила з кам'яним хрестом – це і пам'ять про героїв, і зв'язок з душами померлих предків, та й взагалі певний кодовий знак, бо символіка хреста багатовимірна. Важливими символами є спис, своєрідна антена та дуб – священне дерево українців, із яким пов'язували уявлення про силу, міць, витривалість, плодовитість, довголіття. Праворуч поруч з Мамаєм сценка із козацького життя, які так само традиційно зображувались на картинах у давнину. На перший погляд тут зображена сцена насильства, знущання. Проте це не так. Пояснюється все просто. На своїй землі українці жили споконвічно. Різні зайди приходили сюди, щоб насильством і війною загарбати землю, а людей зробити рабами. Прийшов і цей, але з хитрістю прийшов. Він усе робить навпаки. Книжки читає ззаду наперед, рік починає восени, а день увечері, правдою торгує, брехнею світ заполонив. І прапор український, на якому сонце в небі має світити, перемінив кольорами. Отож козак і перевертає зайду, щоб змінити його погляд, а відтак і свідомість, і спосіб життя, щоб той людиною став. На старовинних мамаях є різні написи, пісні, діалоги, примовки. Прагнучи дотриматись традиції, я зробив два написи. Шрифти запозичив з документів 17-18 століття. Один напис: «Козак – душа правдивая». Так писали на мамаях завжди. І далі. «Отправляє службу казачью, в гражданах бить не желає». Такий запис у Румянцевському описі 1765-1769 років зроблено навпроти імені мого далекого предка Діонісія Кравчуна з села Велика Стариця. А другий напис повністю висловлює головну думку картини: аби не пожерли одне одного, розплодившись, мушу й перепочиваючи до нігтя чавити. Паразити ніколи не шанувалися на українській землі. Зустріч. Раніше картина в українській хаті не була дивиною. Автори картин не підписували свої роботи, і було тих авторів дуже багато. Щедра українська земля не скупилась на талант. Картини були чудові. Не всі сучасні метри малярства відважились би свої роботи й поруч поставити. У 20-30 роки ХХ століття, на які припадає епогей винищення українського народу, потужно запрацювали торгсини з російського, торговля з іностранцями, і потекли скарби українців рікою. Люди продавали найдорожче, найцінніше, бо голодні діти просили хліба. Торгсини проковтнули все,
що з діда-прадіда було надбано в кожній сім'ї. Тільки в Київській області налічувалось 58 магазинів торгсину. Хто ж утримував ці магазини, які оббирали українців? Коли це мародерство було завершено, у музеях з'явились так звані народні картини, найневдаліші, на які не знайшлося покупців. Їх класифікували як примітивні і навіть напрямок назвали примітивізмом. Бо дуже хотілося наостанок ще й потоптатись по мертвому народу. Картина, з якої я перемальовував, якраз із тих колишніх найвищого мистецького гатунку. Я назвав свою роботу «Зустріч» не лише через традиційний народний сюжет. Зустріч козака, що повернувся з походу, з коханою дівчиною. Це була ще й моя зустріч з величним минулим мого народу. Ой, не стелися хрещати барвінку, та й покрутій горі, втішайтесь, злії воріженьки, та пригодонці мої. Не втішайте злії воріженьки, та пригодонці мої. Бо моя пригода козацькая врода, як тарання яроса, що вітер повіє, сонечко пригріє, роса на землю впаде. Що вітер повіє, сонечко пригріє, роса на землю впаде. Наїхали жиди орендарі, вози вулиці нувать. Беріть усю худібоньку, не маю вам що й казать. Беріть усю худібоньку, не маю вам що й казать. А я як жив буду, усе те добуду, вози воли покуплю. Мережані ярма, тернові занози, усе сам я пороблю. Мережані ярма, тернові занози, усе сам я пороблю. Козаками народжуються. Слова «козаками народжуються» варто сприймати буквально, за однієї умови. Дуже важливо, у якому середовищі народжується дитина. Якщо суспільство свої неперевершені цінності, закарбовані у культурі, з легкістю готове проміняти на невизначено сумнівні загальнолюдські, то сподіватись на народження козака не варто. Бо коли ж його виховувати, якщо мама періодично перебуває у так званих громадянських шлюбах,
а тато їздить по світах заробітчанином. Обранці сатани. Якось я побачив малюнок, на якому двоє вояків, очевидно українець і швед, несуть дерев'яний хрест, поверх якого стоїть церква, як символ православ'я. Обабіч вояків повтикані в землю шаблі, явна ознака припиненої боротьби, поразки. Сумно стало від принизливої брехні, і вирішив я намалювати картину, щоб показати, що насправді сталося з православ'ям. З шкільного курсу історії всім добре відомо, що таке війна і як вона ведеться. Але про такий різновид війни, який описує Ніколо Макіавеллі, італійський історик та філософ 16 століття, більшість з нас довідається вперше. Ось як він пише. Войны другого вида визиваються тим, что целый народ со своими семьями вынужден уйти со своей земли, гонимый голодом или войной. Покидая ее, он отправляется на поиски нового места обитания в незнакомые земли. Его целью является не покорение этой страны, как поступили бы завоеватели, но полное овладение ею путем изгнания или уничтожения коренных жителей. Такой вид войны самый страшный и безжалостный. Государь, глава 8. Спосіб життя українців базувався на їх вірі, на православ'ї, яке, в свою чергу, було основане на житті у правді та справедливості. Канони тієї віри знищено тепер разом з народом. І сучасні непоодинокі спроби відновити її у вигляді неоязичництва видаються жалюгідними. Щоб знищити народ, необхідно було перш за все позбавити його духу, замінивши самодостатність рабською свідомістю, другорядністю, страхом, тобто підмінити віру. Християнство з цим упоралось. Розповсюдилось воно по світу народом, який у Біблії зветься обраним. «І дал я вам землю, над которою ти не трудился, і города, которые вы не строили, и вы живете в них, из виноградных и масличных садов, которых вы не насаждали, вы едите плоды». Библия, Иисус Навин, глава 24, стих 13. Еще им было сказано: «Только против Господа не восставайте, и не бойтесь народа земли сей, ибо он достанется нам на съедение. Защиты у них не стало, а с нами Господь, не бойтесь их». Библия, числа, глава 14, стих 9. Не міг Бог, що створив світ для гармонійного життя, придумати отаке, тому і називається картина «Обранці сатани». Темні сили використовували цей народ як зброю для захоплення світу. Вони гнали його погромами та війнами всюди, винищуючи аборигенів та змушуючи обраних грати роль цих аборигенів. Двоє вояків – росіянин і українець, тобто представники давнього православного світу, несуть Христа. Це символ православ'я. Вояки йдуть із заплющеними очима. Вони не бачать, як підступно їм на плечі накладають іншого Христа із розп'яттям. Але рушник із вишитим на ньому деревом життя, символом народження світу, як промінь надії на відродження народу. Спосіб захоплення світу не передбачає використання цієї самої людності для підтримання середовища існування. Зброя, тобто цей народ, приречена на знищення, що нині ми і спостерігаємо. Різке скорочення чисельності народонаселення. Доховалися. Портрет дружини. Навіть не уявляю, та й уявити не хочу, ким би і де я тепер був. Не зведи мене доля з моєю Оленою. Лише проживши разом з нею 25 років, я нарешті зрозумів, а може відчув,
що таке половинка. Протягом цих років ми цікавилися ще непротилежним. Наші інтереси в мистецтві, літературі, політиці досить відрізнялися. Аж коли нас збирали, кожний на своїм полі, а потім об'єднали в ціле, відчули незвичайний поступ. Слід зауважити, що і час нам випав такий, який цьому сприяв. Нашу державу разом з усім народом розвернули зі скрипом і скреготом, і чергові патріоти знову повели нас уперед, але вже у протилежному напрямку. При цьому, як і завжди, утримуючи людську свідомість роздвоєною. Так детально я на цьому зупинився, бо усвідомлення того, що відбувається навколо, вимагало розголосу. І саме дружина одного разу порадила мені малювати. Сталося це на початку 2007 року. Відтоді вона моя не лише найнадійніша підтримка, але й найсуворіший критик у малюванні, якого я чомусь не боюся. Писанка. Картина присвячена Великодню, найзначнішому святу українців. Весняне рівнодення – момент, з якого усе починається. Рік, ера, епоха – це певний стан космосу, як вірили наші предки, коли отворяються небесні врата і світ стає цілісним, відкритим. Саме цю священну мить і відтворює картина «Писанка». Система завмерла в момент переходу із сузір'я риб у сузір'я водолія. Дійсна карта зоряного неба з екліптикою, зодіакальними сузір'ями, чумацьким шляхом і нашою землею в центрі, зображеною у вигляді давнього знаку інь-ян, все це утримують невидимі руки. Чиї? Це можуть бути руки Бога. Або наших предків, душі яких підтримують нас. А можуть це бути і руки спостерігача. Беріть його, цей світ, творіть, удосконалюйте, змінюйте, він ваш. Символічних елементів на картині багато, є над чим поміскувати. Один з них – інь-ян, показаний як єдність протилежностей. Добро та зло тут ототожнені з різними культурами. Хліборобською, в епіцентрі знака котрої зображені колоски пшениці, та гендлярської, богом якої є гроші. Обличчя хлібороба впевнене та спокійне, оскільки він знає, що його спосіб життя є справжній, вірний, гармонійний. А от особа з рахівницею такої впевненості немає. Цей суб'єкт на землі вже з усім упорався. Все скупив, приватизував, засмітив, залив кров'ю, хоча сам лишився чистеньким. А тепер за край неба зазирає, шукаючи зв'язку й там. Не знайде. Час його минув. Гряде ера водолія, велика інформаційна ера. Людям мусять відкритися очі. Люди мають побачити, де добро, а де зло, щоб нарешті відважитися змінити себе і світ. Час настав усвідомити, що у кожного брехуна своя правда, а у чесних людей вона одна. Поборник православ'я. Мета цієї картини – пояснити глядачеві, за яких обставин він може сподіватись на гідне людське життя. Якщо хочеш перемогти шахрая, але граєш за його правилами та законами,
то ця перемога неодмінно призведе до того, що ти станеш ще більшим негідником, ніж він. Зверніть увагу на героя картини. Оте все, що знизу, навіть доторкнутись до нього не може, доки він зберігає свою чистоту. Його вороги згинуть, як роса на сонці, якщо не зможуть зваблювати нові жертви, котрими, власне, вони і живляться. Те, що на картині зображено знизу, у сучасному, перевернутому суспільстві, знаходиться зверху та існує завдяки заздрості, утворюючи своєрідну піраміду. Доки люди будуть дертися нагору, не гербуючи нічим, доти й буде існувати ця піраміда. Проте, коли вони знищать все довкола, втрутиться Бог або природа, втрутиться та припинить усе разом. Життя не треба боятись. Картина ця за задумом має спонукати глядача замислитись над одним з людських почуттів. Страх, як чи не найважливіший механізм самозбереження живого, злий геній протягом багатьох століть, розвиваючи та поширюючи, використовує не за призначенням. Він за допомогою різних страхів успішно утримує людність у рабській покорі. Погляд бабусі, що навчає онука, зупинився на кульбабці, поруч з якою пуп'янок. Достатньо легкого подиху вітру і пухнастої красуні не стане. Але пуп'янок залишиться, та й насіння рознесе вітер, сприяючи безкінечному продовженню життя. Дослідники вважають, що страх смерті залежить від того, наскільки людина реалізувала себе в об'єктивних можливостях свого розвитку і наскільки при цьому поступилася своєю совістю. Станіслав Кухарський у своїй праці «Феномен страху» пише: «Дійсно страшні ті, хто нав'язує індивіду вимоги, наслідування яким підірве його життєву силу. Так само, як життєву силу маси вже підірвало її безтурботне існування». Приємний спогад. Багато приємних хвилин мого життя пов'язано з природою. Ліс, річка, люблю рибалити, посидіти біля багаття, зварити юшку, подивитися на зорі. Мені дуже приємно, що вдалося до цього долучити зятя. Саме про вечір у його товаристві і нагадує ця картина. Інтернаціоналізація. Події розгортаються на столі у дядька, який підтримує книжку. Перо у чорнильниці, свічка загашена, справу зроблено. Всім відомо, що колір життя зелений, але в даному випадку це лише скатертина на столі. У лівій частині картини зображено народ, який має ознаки своєї культури та природній колір обличчя. Але оскільки він усе робить навпаки, то і тут залишається вірним собі, заходячи у книгу на сторінці з написом «Вихід». Виходячи у новому заповіті, пройшовши Біблію, втрачає обличчя. Хоча одіж отримує іншу, різнобарвну. Цікаво, що майже через рік після того, як я завершив цю картину, вивчаючи іншу тему у виданні «Міфи народів міра», я натрапив на опис одного з міфічних персонажів цього народу – ослика. Виявляється, перед ним схиляються та вважають втіленням мудрості. Тоді я зрозумів, чому він не хоче проходити запропонованим шляхом. Хто обрав собі цей шлях, повинен пам'ятати, що хаос поруч. І навіть господар цього столу, не впевнений у майбутньому,
про що свідчить його погляд. Подарунок онучці. У мене не раз питали, коли ж я намалюю щось життєрадісне. А я напівжартома, напівсерйозно відповідав. Ось занурюсь до самого дна, відчую надійну опору, та й почну малювати щось веселіше. Але не втримався, та й спробував заради онучки. Власне, все малюю заради онуків, щоб не жили в брехні хоч вони. У всякого своя доля. Епіграфом до картини взято перші рядки поеми Тараса Григоровича Шевченка «Сон». Полотно умовно поділено навпіл символічним дубом, деревом життя, від підніжжя якого стеляться два шляхи. Сучасному суспільству вперто нав'язується стереотип у вигляді приказки. Справжній чоловік має посадити дерево, збудувати дім та народити сина. Тож і садимо, щоб потім з чистою совістю повирубувати карпатські ліси. Можна і хату збудувати, не виймаючи руки із кишень. Як то кажуть, були б гроші. От з останнім незрозуміло, бо сам чоловік народити не може. Міг би спробувати виховати, та про це якось не йдеться. Тому цей шлях хибний, і веде він в нікуди. Праворуч – інший шлях. У традиціях східних народів існував поділ людей на касти. Брахмани – мудреці, кшатрії – воїни, вайш'ї – торговці та шудри – робітники. Причому перехід протягом життя з однієї касти в іншу не передбачався. На українській землі це було можливо. Працюючи все життя біля землі, українці у разі необхідності ставали воїнами, щоб зі зброєю в руках захищати свою землю, або торговцями, чумаків у нас любили і поважали, а постарівши і ставши мудрими, досвідченими, передавали нащадкам свої знання. Усім відомо, що смерті минути ще нікому не вдалося. І на картині відхід у вічність зображено двома варіантами. Один у вигляді хреста символізує плюс, тобто позитив. Другий у вигляді труни, мінус, що відповідно символізує негатив. Далі душі потрапляють до рук хаосу чи космосу. Обравши шлях, людина протягом життя наполегливо наближається до мети, на жаль, не завжди усвідомлюючи, що її там очікує. Меркурій. Головний герой картини Меркурій застиг перед вибором. Лишитись зі своїм народом на одній шальці терезів – символічний вічний пошук землі обітованої, чи вступити у нове володіння, як заповідано у його святому письмі. І станеться, коли Господь Бог твій уведе тебе до того краю, якого присягнув був батькам твоїм – Авраамові, Ісакові та Якову, щоб дати тобі великі та гарні міста, яких ти не будував, та доми повні всякого добра, яких ти не наповнював, і тесані колодязі, яких ти не тесав, і виноградники та оливки, яких ти не садив, і ти будеш їсти і наситися». Біблія, повторення закону, глава 6, вірші 10-11. Важко встояти перед такою спокусою, чи не так? І все ж, Бог спокушає, але вибір залишається за людиною. Проте ніхто ніколи і ні разу не зрікся своєї обраності,
не відмовився ні від міст, ні від домів, ні від добра. Тому і застиг Меркурій, але не в нерішучості, а у спокусі. І питання вибору для нього уже є риторичним. Він забере доми, побудовані колись українцями, що разом з діточками померли від штучно створеного голоду. Картина намальована до річниці Голодомору в Україні. Говорить дурень в серці своїм. Картина намальована до представленого вірша Івана Яковича Франка. Говорить дурень в серці своїм. Єсть Бог, і єсть він Богом моїм. Його я в серці своїм чую. В ньому я днюю, з ним ночую. Він береже мене, мов мати. Що я роблю, він мусить знати. Що я роблю і що говорю, він в моїх радощах і в горю. Він в моїх думах, в моїх мріях і в моїх жалощах, надіях. На нього я поклав надію. І все, що дію, з ним я дію. Що мовлю, в ньому коріниться. Всіх моїх мислей він криниця. І кожний відрух серця мого почався в нім і йде до нього. Мене він любить, як дитину. Пильнує, тішить без упину. І всі діла мої нотує. І шлях мій до мети простує. Він світ создав. І сонце, і зорі. Завісив землю у просторі. Накрив її небес покровом, одним лише всевладним словом, своїм «да будіт» всемогучим. Немов дощу потоком рвучим, він скрізь, на морі і на суші, создав у зародочках душі, життя розсіяв незліченне, а все для себе і для мене. О, він ступнево йшов, вправлявся, 6 день до цілі наближався, поки создав найвищу пробу мене, він на свою подобу. Він дав мені весь світ у владу. З його любві я не відпаду, а навіть як згрішу, раб грішний, то він карать мене неспішний. Хоч як грізнеє пересердя, ще більше в нього милосердя. Щоб згладилась моя провина, він дав за мене свого сина. І щоб мої могутні крила не зупиняла, не гнітила важка матерії інертність, він дав душі моїй безсмертність. Дав запоруку безпохибну, що як умру, то не загину, що смерть моя не скін фатальний, а вхід до раю тріумфальний. Єсть Бог, я чую все, я знаю, його у власнім серці маю. Його у твориві я бачу, в своїй його знаходжу вдачу. Він в моїй совісті говорить, і мною нищить, мною творить. Що я скажу, він ні не скаже, і що я зв'яжу, він те зв'яже. Я часть його, де часть, там цілість. Я твір його і творця вмілість. Його творіння виявляє, його дух з мене промовляє, його мисль в моїм слові чути, я єсмь, тому й він мусить бути. Я в нім жию, і з ним я вічний, як син, як складник органічний, як тон із гармонійним строєм, говорить дурень в серці своїм. За дурманом нічого не видно. Світ дуальний. Поєднання матеріального та ідеального, виявленого та невиявленого, прихованого, складає ціле, а їх взаємодія становить сутність життя, яке ми спостерігаємо. Сучасний нам світ побудований на грошах, але цінність їх оманлива. Тому вони на картині розміщені в темній, прихованій частині, та ще й у вигляді нетривкої, перевернутої піраміди.
обабіч, посередники між виявленим та невиявленим світами. Один з-поміж людей, а інший з-поміж богів, наймення Меркурій. У цього бога багато шанувальників, серед яких лихварі, крадії, шахраї. В руках він тримає жезл, зображенням якого, до речі, прикрашені шеврони сучасної податкової інспекції України. Дуже схожий посох і у його колеги. Матеріальний світ, як відомо, твориться з ідеального. Тож, що в ідеалах, те й у житті. І хоча у виявленому світі верхня частина картини розміщено трьох богинь давньоримського пантеону – Феміду, Венеру та Деметру, проте побожним їхнє оточення назвати важко. Феміда надихає всіх, хто ревно оберігає закон. Біля Венери, богині любові і краси, гуртуються її жриці, а Деметра своїми дарами годує увесь цей загал. Напис на картині – це вислів одного з героїв повісті Тараса Шевченка «Музикант». Художник переклав цей вислів з івриту так. Сплатив податки, все одно, що віддав Богу душу. Наскільки міцно тримається і як довго проіснує такий світ, думайте самі. Заповіт пророка. Все буде так, як заповів пророк. Назвою картини поставлено наголос на незворотності відповідальності за усі злочини, скоєні проти українського народу. На тлі канівських пагорбів, якими вони були у кінці 19 століття, пророк звертається до Бога, а Дніпро несе з України кров ворожу. Сучасні митці, відтворюючи спадщину Тараса Шевченка, чи співають, чи вишивають на рушниках, чи малюють, мабуть, зумисне викидають із заповіту оці слова. Як понесе з України у синє море кров ворожу, отойді я і лани, і гори, все покину, і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Але ж без цих слів, як і без будь-яких інших, заповіт буде мати інший зміст. Він набуде іншого смислу. Чи має щось святе наше суспільство, дозволяючи собі такі ганебні речі? Приречені, алегорія. Картина відображає стан сучасного суспільства, що склався не без нашої з вами участі. Адже навіть пацюків у бочку посадити здогадалася саме людина, створена, як пам'ятаємо, за образом і подобою Божою. Спробуйте уявити собі, що ми заходилися лікувати одне одного, маючи дипломи лікарів, куплені за гроші, та прагнучи повернути витрачені кошти і, як тепер кажуть, відбити затрати. Або затіємось судитися з тими, у кого товщий гаманець. Або почнемо навчати своїх дітей сумнівним істинам, на кшталт таких, що запропонував нещодавно відділ у справах сім'ї, молоді та спорту нашої рідної Бориспільської міської ради. Мрій про що хочеш, іди куди хочеш, будь тим, ким хочеш, тому що в тебе є тільки одне життя – і тільки один шанс зробити те, що ти хочеш. Можна такого намріяти, зібратись і піти, і не повернутися, бо шанс один і життя одне.
А про що мріють та куди йдуть герої, що знаходяться у нашій бочці, здогадатись неважко. Але хто ж від цього застерігає? Не знаю достеменно, що призвело давній Вавилон до такого вироку, але на останньому банкеті вавилонського царя Балтасара незрима рука написала вогняними літерами: пораховано, відміряно, відрізано, і Вавилону не стало. Зникли принципи, і зникла держава. Борітеся, поборете. Монотеїзм сприймав, поки не взяв до рук Біблію. Першою реакцією після знайомства з цією книгою було бажання ключові сцени зобразити на полотні. Згодом від цих дрібних задумів відмовився, але десь у глибині душі залишився неспокій та інтуїтивне бажання зобразити добро і зло як білого та чорного богів. Отже, пропоную глядачеві бодай самому собі відповісти на декілька запитань, які ставить картина. Перше з них постає після прочитання рядків Тараса Григоровича Шевченка з поеми «Кавказ». Борітеся, поборете, вам Бог помагає. Про якого Бога говорить нам Шевченко? Думаю, всім відомо, що той єдиний і всесущий, окрім рабської покори, нічого від нас не очікує. Скільки людей було винищено, аби усі в нього повірили? Мабуть, знає лише він. Сучасні енциклопедисти називають тільки жертвами інквізиторів. 300 тисяч люду. Погодьтесь, цифра дуже непевна. Сатана реготав би, читаючи її. Але головне, що всі ці гвалтування та винищення робилися іменем одного Бога. У минулому столітті його лицарі, викарбувавши на бляхах ременів гасло «З нами Бог», пішли в черговий хрестовий похід, наслідком якого стали незліченні, невинні людські жертви та розвіяний по світу Богом обраний народ. Атомну бомбу на Хіросіму скинули теж небезбожники. У цій же частині картини український хлопчик, що конає голодною смертю, бо його кусень хліба войовничі атеїсти за ринковою ціною продали побожним імперіалістам. З іншого боку зображена Оранта, яка захищає оборонця життя та рідної землі. Опорою йому слугує його родина. Він не шкодує свого життя заради продовження в нащадках. Свою землю не захищає лише зрадник. Я вірю, що крім могил від підлих завойовників не лишиться нічого на нашій святій землі. Цілий чоловік. Іван Якович Франко не лише один з найвидатніших українських письменників. Його філософська спадщина, що займає чільне місце у світовій науці, досі достойно не вивчена і не оцінена співвітчизниками. А культурологічні, історичні, педагогічні, політологічні праці вкриваються пилюкою в бібліотеках, не затребувані у наш критичний для народу час. На картині Іван Франко зображений таким, яким був у останні роки свого життя, яке прожив, прагнучи бути цілим чоловіком. Щоб зрозуміти цей вислів, достатньо усвідомити, що слово не повинно розходитись з ділом, як душа з тілом. Іван Франко зображений на тлі фрагмента з поеми «Мойсей», її кульмінаційного моменту, коли Мойсей піднімається на гору небо і увесь день від сходу до заходу сонця молиться,
розмовляючи з Богом. А по таборі пострах ішов. Боже, щоб усю хвилю не закляв нас пророк, бо клятьба мала б дивною силу. Від такої молитви тремтять земляні основи, тають скелі, як віск, і дрижить трон предвічний Єгови. І як він заклине нас тепер, і як сонечко сяде, то весь люд і весь край сей вночі без полики пропаде. У цій поемі Мойсей – невизнаний пророк гебрейського народу. А чи почує наш народ свого пророка, який мовить з цієї картини? Не мовчи, коли гордо пишаючись, велегласно брехня гомонить. Горобина ніч. Ми живемо у перевернутому світі. До вашої уваги лише два приклади. Звернімось до латини, як до мови, від якої походять багато європейських мов. Користуватимемось латинсько-руським словарем, виданим у Москві у 2006 році видавництвом «Руський язик медіа», упорядник Дворецький. Словосполучення «Гітлер капут» у Радянському Союзі чули всі, як то кажуть, от мала до велика. До вашої уваги значення слова «капут». Декілька його варіантів, а саме 13. Перше – голова. Друге – верхня, главна і сходна часть, или головка. Третє – разум, розсудок. Четверте – чоловік, лицо. П'яте – голова, жизнь. Шесте – гражданские права, правоспособность. Седьмое. Голова, единица, штука. Восьмое. Глава, начальник, руководитель, вожак, предводитель. Девятое. Суть, главная, основа, сущность. Десятое. Главное место, центральный пункт, столица, главный город. Одиннадцатое. Глава, отдел, раздел, пункт. Двенадцатое. Основная сумма, главный фонд – капитал. И 13-е – исходная форма слова. Цікаво, яке з цих значень прикладалося до слова «Гітлер» у згадуваному словосполученні. І ще одне, так часто нині вживане слово «катастрофа». У словнику читаємо «катастрофа» грецькою, «резкий поворот», «неожиданное событие». І не більше того. Сподіваюсь, що означені поняття – допоможуть зрозуміти, хто і з якою метою перевертає цей світ. Перевертає, користуючись брехнею. Адже загальновідомо, що найлегше вірять чомусь самій грандіозній брехні. Тема картини «Горобина ніч» дуже хвилююча і дражлива. Але тим не менше вона є визначальною для нас сьогодні. Картина була майже домальована. Визначена назва. Аж ось трапився такий опис «Горобиної ночі», що подає Олена Боряк у книзі «Україна. Етнокультурна мозаїка». Проте найцікавішу версію записано на Київщині та Галичині. Отже, саме в цю ніч горобці раптом зникають із полів і злітаються в одне місце, куди їх всіх скликає злий дух. Спочатку він збере всіх горобців у полу своєї свитки, потім висипле в четверик, міра об'єму для борошна, крупів тощо. Після осиковою лозиною змахне тих, котрі вище його країв, і відпускає плодитись далі, а тих птахів, що потрапили в мірку, забирає собі або зсипає чортам у пекло.